Добрий ранок, шановні брати та сестри. Мене звати пастор Павло Житарюк. І я сьогодні хотів би поділитися історією Степана, яка показує нам, що навіть у моменти смертельної небезпеки, коли здається, що зло перемогло, справжня віра завжди тріумфує над обставинами. Я прочитаю слово, яке записано у Діяннях 7 розділі 60 вірші. Ставши на коліна, він скрикнув голосно: «Господи, не зарахуй їм це за гріх!» І промовивши це, він упокоївся. Справжнє пробудження завжди викликає гоніння. Деякон Степан, сповнений вірою і силою, здійснив великі чудеса і знамення в народі. З ним вступили в суперечку вчителі із синагоги, лібертинців, киренійців і олександрійців. Але не могли протистояти мудрості і духові, який він говорив. Поставили фальшивих свідків, які говорили: «Цей чоловік не перестає говорити зневажливі слова про це святе місце і проти закону». Степан же пояснював за Словом Божим від Авраама, Мойсея, Давида і пророків, що Ісус є Месія. Ця проповідь збудила релігійних лідерів до такої міри, що, слухаючи це, вони палили гнівом у своїх серцях і скреготали на нього зубами. Але Степан, сповнений Святого Духа, поглянув на небо, побачив славу Божу Ісуса, який стояв праворуч Бога, і сказав: «Ось я бачу відкриті небеса і Сина Людського, який стоїть праворуч Бога». Голосно закричавши і затуливши свої вуха, вони одностайно накинулися на нього. І, вивівши за місто, вони почали побивати його камінням, а свідки поклали свій одяг біля ніг юнака, якого звали Савлом, і побивали камінням Степана. А він молився і казав: «Господи Ісусе, прийми дух мій!» Ставши на коліна, він скрикнув голосно: «Господи, не зарахуй їм це за гріх!» І промовивши це, він упокоївся. Нехай приклад Степана нагадає нам, що навіть у найтемніші часи ми маємо надію у Христі. Коли ми віддаємо свої серця Господу, Він дає нам силу прощати і йти вперед з миром у душі. Амінь.